Доброго дня! Сьогодні волонтери з волонтерської сотні «Доброволя» і представники Міністерства оборони, ми знаходимося зараз у військовому клінічному госпіталі, де лікуються наші хлопці, ми починаємо нові напрямки арт-терапії. Хлопці сьогодні будуть не тільки писати картини, і причому різні картини. Вони можуть писати як пейзажі, так і вони будуть писати картини ангелів-охоронців. І, звичайно, це нові напрямки, такі як розмальовані філіжанок, це розмальовані футболок, і не тільки, наприклад, футболок для себе, але вони зараз будуть розмальовувати футболки для діточок в зону АТО в подарунок в дитячі будинки та школи-інтернати. Таким чином ми намагаємося допомогти за рахунок творчості відкрити їх, по-перше, потенціал, по-друге, повірити в себе, звичайно. І третє – це випустити, напевно, ті страхи і, саме головне, сприяти тим мріям, які в них є. Ну, отак ми хочемо і можемо допомагати їм.